Дорадо, країна низьких цін. Ваше Ельдорадо, ваше Ельдорадо, ваше Ельдорадо, ваше Ельдорадо, ваше Ельдорадо. Замовляй на сайті або в магазині. Ельдорадо. Найнижча ціна зараз. Сервіс назавжди. Добре, що купили в Ельдорадо. Святковий розпродаж в Ельдорадо. Розстрочка до 30 платежів. Дякую вам, друзі.
make it possible with Canon. Це включено! Захист стіни включено! Перемагай і повертай! Суперрозстрочку включено! Великодній розпродаж включено! Ельдорадо. Подарунки творити. And this is how we make it. Chevrolet, find new road. Land Rover, above and beyond.
Selangkah lebih maju. Besarian. Nasional. XL. Selangkah lebih maju. Android. Lucky 금성이 이제